Добрий день у прямому ефірі з міста Маріуполь. Ми у прямому ефірі подивимося матч 25-го туру. Київське «Динамо» приймає ФК «Маріуполь» на стадіоні імені Володимира Вадами. Але давайте все ж таки офіційно поговоримо про стартові склади на сьогоднішній момент. Спочатку номінальні гості. ФК «Маріуполь» – перший Євген Гальчук, 95-й Петро Стасюк, 4-й Сергій Чоботенко, 35-й Марк Мампасі, 96-й Ігор Кірюханцев, 9-й капітан Дмитро Мишньов, 29-й В'ячеслав Танковський, 7-й Дмитро Топалов, 17-й Сергій Горбунов, 21-й Артем Бондаренко, 77-й Андрій Кулаков. Багато досвідченіші, з якими, думаю, легко будемо працювати. Семен Шлончак та Володимир Висоцький. І стартовий склад новоспеченого чемпіона України. 71-й Денис Бойко, 4-й Денис Попов, 5-й капітан Сергій Сидорчук, 10-й Микола Шапаренко, 14-й Карлос Депена, 15-й Віктор Циганков, 16-й Віталій Миколенко, 24-й Олександр Тимчик, 25-й Ілля Забарний, 29-й складну Юве і Барса. Передача, м'яч у штрафному майданчику, атака Маріуполя, Денис Бойко на лінії. Денис Бойко демонструє, прекрасно відчуває гру, бачить, хоча і сам помилився. Так, він тут сам і вибачається. З правої ноги такий парашут, який не мав сили, можна так сказати, який не набрав висоту. І перша спроба України, але з «Динамо» Мірча Луческом. А точніше сказати, і з «Динамо» вже він чемпіон. Перший тренер, який виграє золоті медалі з двома різними клубами українській прем'єр-лізі. Порушення правил проти Миколенка. Одразу ви чуєте претензії. Гра Горбунова проти Миколенка. Там свистиш, тут не свистиш. Одразу тиск. Я думаю, не слід нагадувати попередній Євро, на якому ми виступали. Їхали у серйозному ранзі туди, але не вийшли з групи. Падіння Бісєдіна. Порушення правил з боку капітана ФК «Маріуполь», з боку Мишньова. Серйозний стрибок, знову атака, в спину віддає на Буяльського Віктор Цянков. Знову перехоплення, Тимчик може і пробити з правої ноги, що й робить Тимчик у дальній кут. Під дальній кут, і тут не те, що не влучає Тимчик. Тут ще й рикошет відбувається, Карлос Депена підіграв головою Віктора Циганкова, а от Віктор Циганков вже поспішив. Ну і абсолютно правильно розібрався у цьому епізоді Тимчик. Правильно так, мабуть, назвати ту зустріч проти Інгульця. Саме у цьому матчі «Динамо» виграло 5-0, а Ілля Забарний забив перший м'яч у тому матчі, перший для себе у сезоні за «Динамо». Маю в голові, що у хлопців і важкий сезон, попереду ще і не менш важке літо. Бо вважає тут головний арбітр, що не було порушення правил, що гравець ФК «Маріуполь» зіграв в м'яч, а не в ногу Бісєдіну. Жовта картка для Карлоса Депени. Апелює Карлос Депена. З тим, що це лише перший фол, але нема такого правила, що за перший фол не дають попередження. Отут ще раз і ще раз кат Мишньова. Передача вперед і закидання знову проходить, знову буде удар. Не одразу, зараз з лівої, прекрасний удар і знову суперсейв цього разу від Дениса Бойка. Знову, здається, Топалов. Знову розрізають. Тут запитання до центральних півзахисників «Динамо», які дають віддавати от такі передачі. Так, саме Топалов, у якого три забиті м'ячі у цьому чемпіонаті. Одна гольова поля, Бісєдін проти двох. Праву ногу, все у боротьбу. Дістається сьогодні Бісєдіну. Мампасі і Горбунов вдвох. Розумію, Сидорчук тут вимагав червоної картки, але не думаю, що цей фол тягнув червону, хоч отак в ногу, і ви чули, що доводив Сидорчук арбітру, що і не намагався. Самого є час для того, щоб прострілити, ну і тут може бути удар від Миколенка, удар!
З ворота пробиває Миколенко і навіть не влучає у площину. В дотик грав лівий захисник Динамо, в дотик пробивав, не було часу для того, щоб підлаштовуватися. І такий кікс вийшов у центр. Тут може бути і небезпечно від Горбунова. Горбунов залишається з м'ячем, якби не Сидорчук. Підкати, грав ноги від Танковського. В ноги якраз Шапаренку. Що одразу вибачається Танковський. Так, 25-річний Танковський, ну, для Маріуполя добре, що не у власному штрафному майданчику. Так от зносить Шапор. Знову м'яч у штрафному майданчику, по футзальному наступає під подошвою Бісєдін. Передача на ближню стійку, можна забивати Депена. Ух, який підкат від Танковського, залишається на газоні Карлос Депена. Там, мені здається, і з м'ячем, і з ногами. Жорстко зіграв Танковський, можна його зрозуміти, рятуючи власні ворота. Там, якби не Танковський, мені здається, не встигав Гальчук, хоча кидався під цей м'яч. А от гру Танковського можна у цьому епізоді зрозуміти. На останній лінії грав Танковський. В м'яч. М'яч грав Танковський у цьому епізоді і зіграв м'яч. Просить подивитися вар. Карлос Депена. Довго чекали забиті м'ячі зі стандарту. Тут все добре зі стандартами у київського Динамо. І завершується і цей стандарт, хоча які розіграли, все одно ударом Лиса Попова. Біця Карлоса Депені. І Сидорчук. Ну і думаю, всі ви звернули увагу, що у третій формі своїй сьогодні грає Динамо Київ. Отак от двох розвернув. І Бондаренка, і Танковського. Танковський віддає передачу ліворуч на Стасюка. Стасюк із м'ячем, передача на дальню стійку. Денис Попов. Власно, грає на останній лінії Попов, рятує ворота. Претензії у нього до Тимчика. Тимчик мав ближче підходити і наближуватися. Низом знову Бондаренко із м'ячем. Бондаренко спробував пробити з лінії воріт. Сидорчук із м'ячем. Так, тут офсайд. Офсайд, який одразу фіксує асистент арбітра. Асистенти сьогодні Семен Шлончак і Володимир Висоцький, якраз, який щойно зафіксував цей офсайд. Головний арбітр. Атака Динамо. М'яч у штрафному майданчику. Бісєдін все ж таки знову так вивертає Гомілко стоп, щоб пробити з правої ноги. Навіть без спроби застосувати ліву. Тим Бісєдін, Депена. Так, від, скажу так, Шапаренка віддав цю передачу, більше влучив голову Шапаренку. Друга жовта для Карлоса Депени. Це червона. Хотілося б побачити, за що. Динамо залишається в десятьох. Горбунова, який так само має жовту картку, Карлос Депена. Ну тут, що може доводити Карлос Депена в цьому епізоді? Тут, якщо не було гри рукою до цього. Ще одна атака лівим флангом. Номер Динамо. Забарний. Так само в дотик. Така необережна передача Сидорчука на центрального захисника. Бісєдін знову хапається за ногу. Знову у боротьбі. Ну, якщо не з Горбоногим, то Стопаловим.
вставляв ногу тут у боротьбі за м'яч. Артем Бісєдін дійсно дістається нападникові. Особливо от у цьому епізоді. Тут подякую нашим режисерам і операторам. Точно бачимо момент, що не малював Артем Бісєдін, що йому дісталося. Так, тут можна говорити, що Топалов і не очікував того, що так вибіжить перед ним Бісєдін, встигне вставити ногу, але він точно в ногу грає Бісєдіну, і це жовта картка. Ні, Ценко відкривається, передача від Шапаренка на дальню стійку, удар по воротах від київського «Динамо», точно в площину воріт, і це точно сейф від Гальчука. Таке будемо зараховувати. Остається один Миколенко, через який було б зрозумілим, якби Маріуполь почав грати більш активно. Де знаходиться Кірюханцев, де знаходиться Горбунов. Зводить руками Остап Маркевич щодо порушень правил проти Танковського у центрі поля. І лише зараз зупиняє гру Андрій Коваленко. Додивився епізод до завершення, до того, як м'яч залишить поле. І вперше у нашому матчі з'являються лікарі. Такі дії Попова. Від Мірчі Луческо поки що одна заміна від Маркевича. З'явився, нагадаю, шостий номер Чех. Така передача, знову доходить справа до удару. Цього разу вже не Забарний, а точно Бісєдін це зробив. А от таке враження, що там порушували правила проти Попова, що Чоботенко його штовхав, ну так, на крик, якщо звернути. Так, і тут без порушення правил, знову ж таки, проти Танковського, а тут точно із порушенням правил, тут із жовтою карткою для Мишньова. Ще одна жовта для ФК Маріуполь. От за такий підкат, ну, ззаду не в ноги, хоча все ж таки в ноги. Котився під Забарного. М'яч на фланзі знову дістається Буяльському. Тут видряпав м'яч Буяльський. Власне, говорить, Динамо розпочинає будувати свою атаку. От такі моменти, можна сказати, що коли і Миколенку важко, і попереду нема продовження, що Динамо грає в десятьох, і важкувато. Жовтий для Буяльського. Кита Петерман вийшов по позиції, заміна, так, замість Танковського. 21-річний Луческу. І дві залишається у ФК Маріуполь. Миколенко продерся вперед, підкат проти нього. І одразу жовта. Якраз Чех, один з тих, хто вийшов на заміну. Знову там Гальчук розташовує відповідно до номерів Динамо. 41-й, 10-й, Бісєдін і Шапаренко. Зараз захисникам Маріуполя, принаймні ближче до центру, і тут знову ж таки це накривається. Сидорчук за меж штрафного майданчика перед собою відбиває Гальчук. Згадав Сидорчук про те, що є удар. Ну, з іншого боку, вперше так з'явився простір перед Сидорчуком. І одразу пішов удар від нього. Також накривається м'яч Джерсон, одразу пробиває. От якраз у грі і Петерман, який з'явився на заміну. Ще одна спроба, передача слангу, ще й кутовий. Активні хвилини від київського «Динамо», пожвавилася гра після замін. Гармаш, Родрігес, Караваєв, Кінжора, оці заміни. Оцей удар з відскоком від Сидорчука. Просто йти, як було потрібно у тому моменті, тому що такими передачами трошечки загнали власного голкіпера, динамівці у попередньому епізоді. За 10 хвилин до завершення цього матчу жовта картка для центрального захисника Маріуполя Мампасі. 17-річний хлопець, українець, отримує жовту картку. Поки що він із Чоботенком, така
центральна пара захисників.